З Зною сторони поляки торгують з Росією, а Росія почала глушити gps сигнали в Польщі, і ми це вже бачимо. Ось в Балтійському морі. Перед тим ми бачили взагалі російські ракети на території Польщі, які чомусь в країні НАТО не збивали, не було команди. Не побачили. Невже поляки не розуміють, що колись був єжегідроїць? Були люди, які казали, що без вільної України не буде Польщі зараз. Тобто торгівля, ті загрози, які несе Російська Федерація, на що розрахунок в поляків?